Свята минули, і знову розчахнулася пекельна брама. Немає часу, негайно треба щось робити. Сідай зручніше, ближче, ближче до монітора. Отак, нормально. Добре чути? Готуйся, сьогодні буде гаряче. Кривавий рейтинг на підході. Ножі нагострені, сокира за поясом, пилави співує. Пан має достатньо часу і натхнення. Ха-ха-ха-ха. Ми починаємо, панове. First Blood. Фі-фа-фо-фа. Дух кривавий чуюта. Шосте місце відкриває гра Mad World. Вона така є. Чорно-білий антураж. Там насилля повний фарш. Соковитий колір крові, супостатів, трупи, гори. Це не Маріо, не Сонік. Це кривавий слешер. Що? На Нінтендо вона вийшла? Отакої, хто би знав? На сімейні, на консолі і таке. Складний. Усе місто отруїли, терорюги знакамніли, аби антидот здобути, треба всіх їх. За такий кривавий фарш гра відкриє чартик наш. І свинс! П'яте місце. One, two, Freddy's coming for you. Three, four, better lock your door. Звикли ми до того, що у іграх ми у ролі котика морського чи командос, правого солдата чи героя у трико. Але цього разу все не так. У шкірі інженера нам судилося пограти, як той вусань із братом. Ким він був? Чи то столяр, чи він пекар? А, сантехнік, точно. Так і ми, без підготовки. Лиш диплом, різак і щось страшне у темряві холодній. Чортівня це оцінила, п'яте місце присудила. Четверте місце. Олдскульний дух панує тут. Нащадок гри з минулого. Четверту сходинку опанував, ім'я йому кривавий Сплеттергаус. На дворі був 10-й рік. Юнак Рік Тейлор з дівчиною йшов. Панянка та була, мов, квіточка, гаранюня, скромна, але встав на шляху їм злий професор. Із посіпаками він жив у темній цитаделі, куди наші герої завітали того дня. Юнак вже думав, це кінець, вже світло майоріло у тунелі, але судилося інакше. Зарано ще було вмирати, магічна маска стала у пригоді. З останніх сил юнак схопився і почався герць. Затанцюю менуети, що робити, коли музики ніхто не слухає. Затанцюю менуети, слава, где ти, приходить, тебя я жду. Затанцюю менуети, що робити, коли музики ніхто не слухає. Затанцюю менуети, слава, где ти, приходить, тебя я жду.
Кривава повість має свій кінець. Четверте місце розмальовано як слід червоним, а ми йдемо далі. Третє місце. На третє місце Кратос завітав прямісінько із God of War. Герої – це богів сини і внуки, які карали лиходію і силу тішили у війнах. Немає місця для чудовиць, коли такі сини Олімпу поряд. Але боги жорстокі, нікого не жаліють. Спартанський воїн Кратос ушуканий самим Аресом був. Тому нема чого жалітись, коли герой Олімпу кинув виклик і рушив у кривавий свій похід. Історія ця гідна Іліади. Тут зрадники боги, тут смерть панує. Це помсти пісня, що лунатиме у віках. Усі, хто встануть на шляху героя, згинуть раз і назавжди. Будь Посейдоном ти або Гермесом, жалю чекати марно. Друге місце. А ось і срібне місце, чартівні. Його займає Mortal Kombat. Вітайте, шедевр файтингів, король PlayStation тут. Кейна, Лю Кан, Рей, Джонні Кейдж, Скорпіон, Саб-Зіро, Сомер, Джекс, Шао-Кан, Шен Сон, Китана. Жорстокий, казала тобі мама. Потім пограємо. Батько шепотів. Продовжувати будете? Адмін суворий говорив у клубі ігровому. З часів дитинства знали ми, як ті фаталіті крутити, щоб було лячно ворогам. Тут Шао Кан, тут Рейден ходить, кітара на гіллі сидить. Турніри нескінченні тут за право жити, за землю битви. Ох, були часи. За таку криваву ностальгію заслужено ця гра у чартівні. Ось і перше місце, любі друзі. До нас прийшла гра Darkness 2. Here's one for the ladies. Rape me. Rape me, my friend. Come on, rape me. Rape me again. Я не жадав тієї темряви, вона мене сама обрала. Так, я отримав силу незліченно, але яку ціну тепер платити мушу? Кривава бійня, ігролад жорстокий, веселий посіпака тут і там. І Джекі Естакада вимушеним кроком несе відомство гівнюка. За драму цю, за літри крові, по праву золото відходить у пітьму. Ось і казочці кінець. Хто дивився, молодець. За лайк, репост, підписку на канали окремо вдячні будемо тобі. Чекайте, далі буде. What you want?
взяв.